Всім привіт, друзі! Давно не бачились. Вибачаю, що відео не було так довго. Взагалі не було часу, щоб щось монтувати. Але за цей час в мене з'явилося дуже багато всього. Щось цікаве зловив, щось підняв, а щось не вдалося. За цей довгий час в мене накопичилось дуже багато різних новин. Надіюсь випускати відео набагато частіше. Отже, починаємо! Тема сьогоднішнього відео буде один з нових видів мурах в моїй колекції – полірахіс маеста. Я давно хотів завести собі якихось полірахісів. Моя маеста завезена з Китаю. Цих полірахісів майже не було в Україні. От я і вирішив її взяти. Королева за розміром десь 9 мм. Коли я забрав цю королеву, у неї була лише одна личинка, а потім і та померла. Я переселив її у нову пробірку. І там вже через 2 неділі вона почала нестись. Зараз у неї 4 яйця. Я дуже чекаю на появу личинок. Королева не боязлива. Одразу йде за сиропом і може пити його прямо з шприця. Надіюсь підняти цю королеву до 500, а може й більше особин. В природі колонії цих полірахісів не перевищує 200 особин. Але в неволі вони можуть перевищити за 500 особин. А все через те, що в природі у цих мурах багато ворогів, і в неволі їх немає. Ну що ж, гарного всім літнього дня. До побачення!